партнер прогнозу погоди, туроператор Primavera Lux. На завтра синоптики прогнозують сонячну погоду. Вночі температура повітря становитиме 19 градусів із позначкою плюс. Вдень потеплі до 31. Тим часом в іспанському місті Малага, яке розташовано на півдні країни, стабільно сонячно та понад 27 градусів тепла. Саме туди пропонує поїхати туроператор Primavera Lux. Малага – це ідеальне місце для відпочинку у червні. Партнер прогнозу погоди – туроператор Primavera Lux. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 3 копійки, євро – 29 гривень та 12 копійок, а один польський злотий оцінено у 6 гривень та 91 копійку. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 15 копійок, євро продаються 29 гривень 41 копійку, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 2 копійки.